документы на начальника, он не подъехал еще. А вы ему уже звонили? Да. Забирайте товар, забирайте ценники. Хорошо. Проспект Металургів – це один з найбільш проблемних стихійних ринків у місті. Щодня вздовж пішохідної частини вишуковуються черги пересувних прилавків. Люди продають овочі, фрукти, побутову хімію та подекуди й м'ясні продукти. Усе це без відповідних дозволів санстанцій та радміністрацій. Продавці діляться, торгують тут, бо просто немає де, а на офіційну роботу влаштовуватись не можуть. А куди можна устроїтися в 50 років? А беруть це на роботу? Ніде не беруть. Я больна, ще дорога больна. В інспекції з благоустрою зазначають, що такий вид діяльності незаконний. До того ж, місць на офіційних ринках достатньо. Цього разу за стихійну торгівлю на продавців було складено 5 протоколів. Тепер їм доведеться заплатити штраф до 1700 гривень. Інспектори додають, аби реалізувати свою продукцію у такий спосіб, необхідно мати відповідні документи. Це дозвіл на розміщення тимчасової споруди або пересувного павільйону. Либо один, либо другой документ у людей должен быть на руках. Ну, при выдаче этих документов учитываются соответствующие требования и нормы, такие как расположение дороги, наличие зеленой зоны, наличие мусорок, и, ну, общие условия, необходимые для предоставления качественных услуг по продаже товара. Аналогічна ситуація колись була і на вулиці Ладоській, але з кінця минулого року тут більше немає стихійного ринку. Місцеві підприємці, магазини яких знаходились поряд, отримали дозвіл на благоустрій прилеглої території. Зараз тут встановили паркан та вже почали облаштовувати зелену зону. Встановили паркани тут для того, щоб машини не заїжджали на зелену зону. В подальшому висаджуємо 10 дерев ліпи. Також тут буде висаджено 350 квадратних метрів газону, встановлені 4 лавочки для того, щоб місцеві громадяни могли присісти та відпочити. Підприємці кажуть, так своїм прикладом хочуть заохотити і інших, оскільки стихійна торгівля псує зовнішній вигляд вулиць та ще й заважає легальному бізнесу. Євгенія Верті, Дмитро Драгунов, телеканал Z.